Друзі, всім привіт! Ви на каналі Балади про рибалку. З вами знову я, Ігор. І сьогодні ми проведемо другий по рахунку вебінар, який буде стосуватися такої риби, як білий амур. Це питання мені, мабуть, найбільше задавали з усіх, які ми отримували на протязі року від наших глядачів. Після серії відео про товстолобика. І ми таки вирішили його зробити в двох ітераціях. Перше, це в цілому розповісти про рибу, про характер її поведінки, що це за риба і загальні характеристики. І друге, це повідповідати на ваші запитання, які ви задавали. Ну, скажімо так, не на всі запитання, які ви задавали, але на більшість, які більше відносяться до масового характеру. Тобто, які ми зустрічали по декілька разів. І звернути вашу увагу безпосередньо на те, як ловити цю рибу, де її ловити, коли її ловити, на що її ловити і так далі. От сьогодні ми будемо про все це говорити. Рибалки, які раніше не ловили білого амура і мало що про нього знають, це відео може бути особливо корисним саме для вас. Я сподіваюся, що і для більш продвинутих рибаків буде досить немало корисної інформації. Але в першу чергу, що я вам хочу сказати. Після того, як ви будете мати нагоду спробувати ловити білого амура і його впіймати, я думаю, що ви будете шукати цю рибу на будь-якій водоймі, на яку ви будете їздити. В першу чергу через те, що вона досить сильна. І коли ви її зможете впіймати, або, скажімо так, коли вона вас клюне, і ви спробуєте, яка це насолода з ним потягатися, повірте, вам такого задоволення взагалі мало яка риба зможе надати. Амур він дуже сильний. І екземпляри в 2-3 кг, якщо ви особливо ловите на поплавочну вудочку, можуть вам дати такий челендж, який ви навряд чи мали нагоду мати з будь-якою іншою рибою. Білий амур виглядає ось так. В середньому екземплярі, які зустрічаються рибалкам плюс-мінус, ну, не скажу, що постійно, але частіше, це 30-50 см. Але росте ця риба більше 1 метра. Ну, в середньому, якщо взяти великі розміри, вони рахуються від 80 см до 1,20 м. І досягають іноді до 40-50 кг. Тобто риба дуже-дуже велика, як для річної мирної риби. Відноситься вона до сімейства карпових. Тому особливо її поціновують рибалки, які полюють за коропом, за сазаном, там, за карасем і так далі, за товстолобиком. Це те саме сімейство. Полюбляє білий амур водойми з відносно невеликою течією. Це озера, річки і також ставки. Риба прісноводна. Як правило, білого амура слід шукати в місцях, де є досить велика кількість рослинності, тому що риба травоядна і вона, ну, в основному травоядна, скажімо так, і вона дуже сильно любить все, що до цього класу буде відноситись. Як правило, білий амур проводить більшу частину свого часу в верхніх слоях води. Але це дуже сильно залежатиме від пори року, безпосередньої температури води. Тепер давайте будемо розглядати більш детально кожний із пунктів. І друга частина нашого вебінару – це вже безпосередньо будуть відповіді на найчастіші запитання, підказки і так далі. Білий амур – це безпосередньо риба, яка відноситься до стайних. І, як правило, любить він теплі води і з помірною течією. Найбільше його пік активності відбувається безпосередньо в теплу пору року. І найчастіше його можна знайти в місцях, де є велике скупчення рослинності. Причому як на дні, так і в прибережній зоні. В середньому температура води для нормального руху білого амура має складати від 20 градусів. Але в залежності від водойми, від регіону, де ви проживаєте,
І від наявності, умовно кажучи, кількісної його популяції цей показник може відрізнятися. Десь він може починати клювати при 14-15 градусів весною, десь він може навіть і не клювати взагалі при тій самій температурі. Тому враховуйте, будь ласка, те, що відбувається безпосередньо у вас. Як правило, максимальний показник по воді, коли він взагалі не хоче нічого їсти і намагається стояти на дні, це 30 градусів. Я скажу так, що більшість риби, коли вода доходить до цієї температури, вона стає малорухливою і намагається триматися подалі від такого. Тому в сильну спеку це швидше рідкість зловити білого амура у верхніх слоях води при такій температурі води. Не повітря, а саме води. В чому специфіка температурних режимів? Коли вода йде на підвищення, тобто, як правило, з весни, і помірно, скажімо так, нагрівається, то він може клювати і при температурі, як я вже казав, 15, 14, навіть і 13 градусів. В чому фішка? Не всі це знають, але хто знає добре, хто не знає, скажу. Коли температура стабільно підвищується, води безпосередньо, ми всі знаємо, що весна буває сьогодні тепло, завтра холодно, і так само температура води. Сьогодні у нас трошечки нагрілась, завтра вона трошечки впала. Такі перепади впливають на саму воду, і білий амур, як правило, не клює. А коли у нас температура води постійно, помірно нагрівається, вона, наприклад, йде 12, 13, 14, і він може починати вже активно клювати, якщо ріст продовжується. Тому беріть це до уваги, особливо весною, коли починається рибний сезон на цю конкретну рибу. На початку сезону, як правило, він починає харчуватися рослинною їжею. Дуже рідко, коли він може клюнути на м'ясну насадку, але, як правило, він починає безпосередньо з зелені. Білий амур надає перевагу місцям на водоймі, де можна знайти такі рослини, як роголист, виглядає отак. Горіх тигрового горіха виглядає отак. Або це може бути рослинність, яка фактично тільки пробивається з дна. Це може бути будь-яка кропивка і т.д. т.п. В початку сезону її небагато, тому я назвав безпосередньо саме ці рослини, тому що вони починають пробиватися одні з перших. Ближче до кінця сезону, коли вже вода стає умовно прозрачнішою, тобто білий амур може надавати перевагу рослинності, яка пливає поверху. Тобто це вже відривається кропивка, відривається латаття і, умовно кажучи, якщо ви скажімо так, особливо на великих ріках бачили, рибалки, які з України, могли це спостерігати безпосередньо на Дніпрі. Коли вода чиста, але пливає, скажімо так, дуже багато зелені і така, получається, зеленуватий відтінок, але не з точки зору муті, таке відчуття, як от пісок здійнявся, сніжить, скажімо так, в воді зеленим кольором. Це дрібні частинки безпосередньо вже рослин, які пливають поверху. Ви можете тоді полювати на білого амура там, де є водяний хрущ, виглядає він отак, латаття, хто не знає, отак виглядає, і камиш. В 90% випадків в більшості рибалок намагаються ловити білого амура там, де є камиш, тому що це, умовно кажучи, еталон. Але я його недаремно поставив на останнє місце, тому що в переважної більшості рибалок, які вже полюють за цим видом риби досить давно, камиш дійсно є на останньому місці, тому що білий амур підійде до камишу тільки тоді, коли з цих рослин, а це відноситься до його делікатесів, у водоймі або нічого не буде, або буде дуже мало,
Або просто буде дуже багато амура і йому треба буде щось альтернативно їсти. Тому зверніть на це увагу. Якщо щось із того, що я показав, є, ви це бачили, то надавайте перевагу безпосередньо таким місцям для лову. Важливо, поспостерігайте за поведінкою білого амура безпосередньо в водоймах, які є біля вас. Тому що його поведінка може відрізнятися від загально прийнятих спостережень, які, наприклад, притаманні нашому регіону. Тому дивіться уважніше. Якщо у вашому водоймі взагалі немає рослинності, або її дуже-дуже мало, не подумайте, що в цьому випадку амура тут, умовно кажучи, нема, його не зловиш, або все пропало, все пропало. Ні, не так. Вам потрібно знати наступне, що якщо рослинність відсутня у водоймі або її мало, в нього просто міняється поведінка. Перше, білий амур в цьому випадку може йти на більш глибокі частини водойми, тому що зелень слугує йому не тільки їжею, а ще й укриттям. Друге, це різного роду структурні об'єкти. Якщо, наприклад, у водоймі можуть бути якісь там корчі, колоди, гілки і так далі, там камінці, умовно кажучи, а зелені мало, він віддасть перевагу саме таким місцям. Тому варіант 2, ви можете шукати його там. Єдиний мінус, коли ви ловите в коряжнику або в корчуватих місцях, майте на увазі, що при покльовці з високою долею ймовірності ви залишитесь без снасті. Тому є така специфіка. Третє. Якщо водойма, наприклад, має комбіноване дно з м'якими структурами і з твердими структурами, наприклад, там каміння плюс м'яка глина або мул, то він віддасть перевагу безпосередньо муловатій частині дна, де він буде шукати собі харчування у вигляді комашок, букашок і так далі. Це якщо там з рослинністю зовсім біда у вас. Тому якщо, умовно кажучи, у вас справа камінці, зліва мул, ідіть ловити його туди, де мул. Важливий момент, якщо взагалі, наприклад, така водойма, що там немає ні дерев, ні кущів, там кар'єр або каміння, майте на увазі, що білий амур в такому випадку при відсутності їжі, він буде впольовувати дрібненькі мікроорганізми, рачки, різних жуків і так далі. Він буде полювати за м'ясною їжею, тому що рибі щось потрібно їсти. Також беріть це до уваги, і коли ви йдете ловити на такі місця, то в першу чергу вам потрібно брати різнопланові наживки і насадки для того, щоб його прорахувати. На це може зайняти певний час, можливо навіть кілька рибалок, щоб ви змогли побачити, на що дійсно його можна впіймати. З настанням сезону, коли вода вже достатньо прогріта, вранці і ввечері білого амура краще шукати ближче до берегів. Фактично, тоді він виходить на активне харчування, особливо до місць з рослинністю. Коли у нас іде день і температура повітря, відповідно і води підвищується, він мігрує на більш глибокі участки. Тому фактично можете його пробувати ловити вже на більш глибоких місцях. Ідеальна комбінація фідер плюс вудка або фідер ближче, фідер далі. Фактично це ключ до того, щоб його можна було ловити на протязі всього дня. Важливо, зранку і ввечері білий амур більше виходить все-таки на поверхню води. Тобто він з дна іде вище. Іноді він пливає взагалі під самою поверхнею. Тому снасті, про які ми поговоримо далі, у вас також мають бути комбіновані. Далі розкажу більш детально. Тепер щодо температури і кількості його харчування. Цікава штука, що для більшості риби, особливо сімейства карпових, підвищення температури риба умовно менше їсть. Особливо, коли температура йде вже від
ну, в середньому десь від 25 до 30 градусів води безпосередньо. Білий амур, ну скажімо так, умовно веде себе трошки навпаки. Коли температура підвищується, а золота серединка в нього йде якраз от десь 20-25. І якщо ми беремо ближче до 25 градусів безпосередньо самої води, він харчується навпаки частіше. Він стає більш активним. Для нього це взагалі оптимальний температурний режим. Тому майте на увазі, що, ну це, скажімо так, якщо ми беремо коропа, да, то чим тепліше, тим він, як правило, бере гірше, або бере десь там з глибоких місць. Білий амур навпаки. Але важливо, так як я казав раніше, звертайте увагу на те, де саме ви ловите білого амура, тому що поведінка його може бути різна, в залежності від водойми. Якщо ви ловите білого амура на трав'яні насадки, на водорості, далі я більш детально розкажу про які, але в чому специфіка. Білий амур зранку і ввечері краще ловити ближче до поверхності. Це можуть бути плаваючі приманки і насадки. А коли діло йде вже десь ближче з 11, 12 і туди до дня, краще навпаки приземляти ближче до дна. І закидувати трохи подалі. Тому що він мігрує, він не стоїть на місці. Якщо у вас активний кльов вранці був біля берега і з часом він стає гіршим, кидайте подалі. Буде шанс. Тепер щодо нересту. Як правило, білий амур нереститься весною. В залежності від регіону і швидкості прогрівання води, а також температури повітря, цей показник може бути, умовно кажучи, з другої половини квітня і тривати аж безпосередньо до самого червня. Якщо дуже жарка і рання весна, то це буде саме так. Якщо весна, плюс-мінус, як у всіх, починається з травня місяця, то розраховуйте на ту саму його поведінку десь ближче до середини кінця травня. В деяких випадках, навіть не так, не в деяких випадках, в деяких місцях він може нереститися і пізніше літом. Все залежить від того, як прогрівається безпосередньо вода і клімат. Тому звертайте на це увагу. Середній показник – це весна. Як правило, нереститься він в зарослях, в зелених зарослях. Да? Це можуть бути, не знаю, гілки, камиші і пішло-поїхало. Тобто в залежності від того, що у вас в водоймі є. Якщо взагалі нічого немає, то в крайньому випадку він буде нереститися поближче до якихось там коряг і так далі. Тобто щось він знайде. Але в будь-якому випадку не на відкритій місцевості. Мабуть, найголовніше, що вам потрібно знати, це те, що білий амур відноситься до дуже сильно обережної риби. Тому одне з найголовніших критеріїв для того, щоб його ловити, це бути самому, умовно кажучи, як риба. Тобто тиша. Це ваше все. Друге, це бути невидимим. Не намагайтеся вдягати одежу якихось там яскравих кольорів і т.д. т.п. Ставити машину близько до водойми, тому що коли підіймається сонце, воно віддзеркалює від скла, далі це віддзеркалення попадає в воду, амур буде тікати. Це не відноситься до водоймів, де його просто кишить. Да? Це він, умовно кажучи, якийсь ставок, де його там запустили, йому нема куди діватися. Шум плюс візуальна частина – це те, що, як правило, навіть якщо ви повністю там зафаршировані до риболовлі і у вас все є, ви підготувалися, це те, що вам риболовлю дуже сильно підпортить. Майте на увазі. Ця риба в першу чергу славиться своєю силою. Тому, коли ви готуєте снасті, про них ми далі поговоримо, там є певний нюанс, скажімо так. Снасті у вас мають бути на висоті, тому що з високою долею ймовірності, якщо ви неправильно підберете оснастки, то ви просто залишитесь без улова із відірваними гачками, поломаними вудками і так далі. Про це далі. Тепер перейдемо до цікавого пункту, таке як, а на що ж його ловити?
саме мова піде про насадки. Перше, я буду говорити більше про насадки, які вам буде неважко знайти, щоб дуже сильно не замудровувати полювання за цим видом риби. Тому перша і найбільш популярніша насадка, яка використовується, це кукурудза. Як правило, цей вид насадки, він характерний як для ловлю з дна, так і лову більш до поверхні. Може використовуватись як на вудку, на фідерну ловлю, на, умовно кажучи, навіть на жерлиці може використовуватись. І там вже як у вас буде фантазія відпрацьовувати. Фрукти. Білий амур така цікава риба, що в чомусь в нього навіть є схожість і до товстолоба, що він досить активно вибирає запахи і фруктові насадки, які можуть рости недалеко від водойми. Давайте зупинимось на 4 видах, мабуть, найбільш популярних фруктів, на які його можна зловити. Перше – яблука, друге – груші. Пробуйте використовувати їх у вигляді приманок. Не використовуйте сиропи. Хімію білий амур терпіти не може. Візьміть звичайне яблуко, не зелене таке, що аж скули від нього зводить, а звичайне яблуко, там голден чи якесь інше. Шкурку можете почистити і залишити з одної частини, щоб воно краще трималося на гачку. І можете використовувати його безпосередньо як фруктову наживку, насадку точніше. Найбільш це, по моїм безпосередньо спостереженням, найкраще і найбільше разів клював безпосередньо білий амур – це на абрикоси і персики. Він дуже сильно полюбляє цей фрукт. Тому коли, скажімо так, якщо у вас є можливість дотягнутися до цих видів фруктів, використайте його. З високою долею ймовірності, що ви залишитесь з уловом. Овочі. Скажімо так, з овочами тут вибір трохи поменше, тому що з фруктами там список досить довгий, скажімо так. Я вам назвав ті, які найбільш ходові. А от з овочами, по спостереженням, дуже гарно йде огірок. Звичайний зелений огірок. Особливо, якщо у вас є доступ до городини, малесенькі такі огірочки з квіточками, які вони тільки корнішончики. Виглядає він приблизно так, жовта квіточка плюс огірочок. Бімба взагалі дуже сильно любить його білий амур і активно використовуєте його для рибалки. Ближче до, скажімо так, до серпня гарбуз. М'якоть гарбузу безпосередньо частина, яка не ця, що ближче до, скажімо так, кожури йде, а та, що ближче до м'якоті. Запах дуже сильно полюбляє білий амур. От на гарбуз спробуйте ловити ближче до кінця сезону. Всі знають, що це таке, якщо не знаєте, приблизно так воно виглядає. Картопля, да? Тобто на картоплю його ловлять рідше, значно рідше, але на картоплю він також клює. Причому, коли ви використовуєте картоплю, вона може бути як сира, так і варена. Краще клює на сиру. Ви берете просто звичайну сиру картоплину, розрізаєте її, щоб почав виділятися крахмал, і чіпляєте на гачок. Гачка у всіх випадках, ті, що я назвав, видно не має бути. Це дуже велика помилка, коли ви на приловлі білого амура не ховаєте жало гачка. Саме з цією рибою це помилка. Не потрібно цього робити. Третій вид приманок, на які його можна ловити, це трав'яні безпосередньо, умовно кажучи, водорості. Перше, водяний хрущ. Виглядає це чудово так.
Це, мабуть, і найбільш улюблена його приманка, на яку ви можете досить непогано ловити білого амура. Причому ви можете її використовувати безпосередньо як саму насадку, так і як приманку, тобто підмішувати там в кашки і так далі, да, щоб воно давало певний специфічний запах. Чесно кажучи, наступна приманка, яку я вам хочу порадити, в нас в регіоні я майже не бачив взагалі, щоб на неї ловили. Як правило, вона формується в ставках і озерах з малопроточною течією. Виглядає фактично як мох. Отак от вона виглядає, от зелена і лежить на дні, як мох. Також ви її можете бачити на потічках, вона лежить прямо на камінцях біля дна безпосередньо. Чудово працює на білого амура, дуже сильно раджу вам її використати. І найбільш розповсюджена приманка, на яку його можна і треба ловити, це очерет. Особливо, виглядає він так. Не путати, є камиш, є очерет, є рогоз, їх багато, є різновидності. Ловити його можна на всі три із них. Але найпростіше і найбільш розповсюджене те, що є там майже в кожній водоймі, це безпосередньо очерет. Ловити на нього можна в двох ітераціях. І обидві вони пов'язані з тим, що вам потрібно з очерету достати верхню частинку, оцю саме, бачите, молоденьку. Вона навіть по кольору буде відрізнятися від основного очерета. Вона буде такого, мовно кажучи, салатового кольору. Тому це третя основна, скажімо так, насадка, яку я рекомендую із трав'янистих і тих, які відносяться до водоростей. Вам цього достатньо, тобто я не буду перераховувати повністю всі, які є, тому що їх дуже багато. Цього хватить вам з головою, щоб знати, на що його ловити. Останнє з приманок, і на що його можна ловити, це м'ясні приманки. Скажімо так, це не та риба, яка при наявності того, що я перерахував раніше, буде надавати перевагу, наприклад, опаришам, або черв'якам, або, не знаю, виповзкам, п'явкам і так далі. Виключенням можуть бути лише тоді, коли білий амур росте в середовищі, де немає зелені. Тоді він може просто не знати альтернативу і їсти те, що йому більш притаманно. Але це більш виключення, мабуть, чим певне правило. Але на всяк випадок, коли ви йдете на водойму, то пробуйте також ловити його на м'яско. Скажімо так, це якщо він взагалі ні на що не клює у вас, да? І тоді слід попробувати його впіймати саме на це. Якщо вже і на це не клює, то тоді він взагалі не клює. Так, давайте тепер перейдемо безпосередньо до на що його саме ловити. Тобто це ваші снасті безпосередньо. В залежності від водойми, де ви будете ловити, навіть не стільки водойми, а скільки середовища в цій водоймі. Наявність або відсутність течії, умовно кажучи, глибини і доступності до самої водойми. Почну з найбільш простого і, мабуть, для більшості найулюбленішого способу – це безпосередньо поплавочна вудочка. Хто не знає, виглядає вона так. Вибирайте вудилище в середньому, щоб у вас було 5-метрове. Краще, коли це буде карбонове вудилище, тому що, як я казав раніше, риба досить потужна і снасть у вас має бути відповідна, щоб не вийшло так, що кожна покльовка буде закінчуватись у вас мінус вудилищем. Щодо нитка це чи волосінь безпосередньо, надається перевага безпосередньо в волосіні. Нитку чіпляйте на крайній випадок, коли у вас, умовно кажучи, екземпляри один в один від 20 кг, навіть від 10 кг. Да? Але краще вибирайте волосінь. Діаметр бажано не більше, ніж 0,25.
Тому, коли ви йдете безпосередньо за цією рибою, майте на увазі, що у вас має бути дуже крепка і якісна волосінь. Тому що при відсутності певних навичок в його виужуванні, і особливо в місцях, де, скажімо так, є шанс його заплиття там в гілки в коряги, ви просто можете його не вивернути і закінчиться обривом. Якщо водойма досить чиста і є досить непоганий запас волосіння плюс нормальна катушка, то ви можете просто його замурити і, умовно кажучи, провернути цю всю історію з досить негрубою волосінню. Чому я акцентую на цьому увагу? Він може ігнорувати вашу снасть там, де буде товста волосінь. Спостерігав за цим вже не один раз, і на своїй практиці я також в цьому впевнився на 100%. Друге, гачки. 6 і 10, інтервал від 6 до 10 – це ваше все. Не використовуйте більші гачки. Вони вам просто не потрібні. Краще візьміть ті гачки, які в цьому діапазоні будуть такі, як треба. Тобто не розгинатися, не ламатися, це кований обов'язково гачок. Перевагу, звичайно, віддамо японцям, тому що категорія гачків там досить пристойна. Я особисто рекомендую вам такі. От я ловлю безпосередньо от такими гачками. В чому їх фішка? В чому їх фішка? Виглядають вони приблизно отак. Бачите? В них немає жала. В них немає жала. Ви можете використовувати не обов'язково ці гачки. Тобто це не реклама, це, скажімо так, ще не було ні разу випадку, що він в мене зламався. Або з нього зійшла риба. В нього структура така, що коли йде засічка, він впивається і риба не може з нього зірватися. Єдине, що вам не потрібно дуже сильно ослабляти. Це взагалі ніколи не потрібно, але в цьому гачку мало шансів, що у вас зійде риба. Вони, я не знаю, як їх зробили, але вони просто, безсмертні. На крайняк можете використовувати карпові крючки, будь-які, які витримують досить сильні навантаження. Тепер щодо грузила. Грузило використовуйте, щоб у вас було плаваюче. Тобто у вас має бути одна кліпса, друга кліпса і плаваюче грузило між ним. Для чого це треба? Ваша основна задача на поплавочну вудочку зробити максимально легкий монтаж. Коли йде покльовка, риба обережна досить. Вона має його вільно тягнути. Тому це моя порада. Можете, звісно, з фіксованим грузилом, але краще цього не робити. Щодо поплавка, ідеальний варіант – це пір'їна. Вона дуже легка. Або можете використовувати на свій розсуд, тут вже як доступно і бажаєте. Тепер щодо, на що ж вам цю саму вудку закинути. Перше, кукуруза. Але моя рекомендація – використовуйте, якщо це сезон саме вирощування кукурузи, сиру. Тобто берете молоденьку, молочну кукурузку, то ідеально буде. Не використовуйте велику приманку. Хай це буде там одна-дві кукурузинки, невеличкі, але того буде достатньо. І можете також пробувати ловити на вудку на пучок зелені. Просто брати і її там кидати, умовно кажучи, десь на дно. Тобто, якщо ви ловите під берегом, це нормально буде. Для лову на вудочку використовуйте, якщо ви будете ловити з дна, це особисто моя рекомендація. Беріть водяний хрущ, ще раз показую, як він виглядає. Тісто. Можете використати кукурудзу, це найбільш поширений спосіб. Або будь-що із фруктових насадок, про які я говорив. Коли ви ловите з поверхні, а це особливо корисно буде в теплу пору року, зранку і ввечері, коли амур буде підходити ближче до води. По моїм спостереженням, він більше знаходиться в верхніх слоях води,
чим в нижніх слоях води, ранком і ввечері, особливо, коли він підходить до берега. Тому краще всього пробуйте закидувати майже під самий камиш, або під лопаття, або під гілки, в залежності, де ви будете ловити. І кидайте так, щоб ваша приманка пливала. Да? Тобто це другий варіант лову. А тут уже ви можете використовувати найбільш поширених дві варіації. Перша варіація – це ловля на очерет. І друга варіація – це хлібна шкуринка, яка буде також пливати. Працює і те, і інше. Гачка ви можете продівати безпосередньо, ховаючи в хлібну шкуринку, тільки ховайте його так, щоб жало не було видно. Це дуже важливо. Так само камиш. Надівати листок камиша ви можете по-різному. Ви можете використати мою пораду і достати м'якиш з нього, верхня частинка, яка м'якесенька. А можете просто його отак скласти в книжечку, продіти гачком і на жало надіти ту саму кругляшечку з камиша, яка з'єднується, да, коли ви витягуєте. Ви зрозумієте, про що ви витягнете верхушку, ви далі побачите, про що я кажу. І кидаєте його просто, щоб воно пливало. Єдине, якщо там є проточна вода, то майте на увазі, що ваша снасть буде пливти. Тому попередньо подумайте, як вам її зробити, щоб вона трималась на місці. Це має бути якесь грузило, умовно кажучи, скользяще, да, яке дасть можливість вашій снасті пливти поверху, а грузик має тримати його на місці, щоб не зносило течією, навіть маленькою. Тому що, коли ви будете раз за разом перекидувати, ви просто розлякаєте рибу і взагалі нічого не спіймаєте. Так, варіація 2. Це ловля на фідер безпосередньо. Моя порада також використовувати волосінь. Не нитку, а саме волосінь. Нитку краще використовуйте там, де у вас є всі шанси, що покльовка білого амура в дуже короткій перспективі опиниться десь або глибоко в камишах, або в кущах. Тобто, де ви не можете потужністю, скажімо так, самої нитки його ним маневрувати. Якщо у вас відносно, скажімо так, чиста водойма, то краще волосінь, тому що він дуже добре бачить це все діло. Особливо, коли чиста вода, це відсутність його кльову може бути напряму з цим пов'язана. Але, ще раз акцентую увагу, вибирайте досить крепку, щоб у вас не було обрива. Тепер щодо катушок. Враховуючи те, що фідером, як правило, скажімо так, якщо ви йдете в цілому на цю рибу, да, і ви берете і вудки, і фідер, то краще комбінувати, фідер закинути на більш дальню відстань і користуватись уже тим, що він буде ближче до дня відходити глибше. Поводок. Із приманки на фідер, як правило, також використовують, може бути тісто, може бути кукурудза, це найбільш поширені варіації. Може так само використовуватись будь-що там із фруктових насадок. Овочі на фідер не дуже добре йдуть, я не знаю чому, я до речі, цю частину якраз і не знаю. На удилище краще овочі йдуть, чим на фідер. Можливо, тому що воно має властивість лягати безпосередньо на дно. Може в цьому справа. Але ваша оснастка також має бути досить легкою. Найкраще використовувати для цього флетфідер. Він і легкий, і досить далеко можна його жбурнути. Можете використовувати будь-які насадки, тобто це можуть бути фруктові насадки, це може бути кукуруза, тісто. До речі, тісто чомусь мало хто у нас використовує.
із риболовів. Но це одна з найкращих варіацій для лову з дна. І не тільки там амура, і коропа в тому числі. А тепер я, мабуть, скажу іще про два способи його лову, який, ну, не впевнений, що багато хто ним користується або взагалі не користується. Перше, точніше третій вже спосіб лову білого амура – це на джиг-головку. Так, ви саме правильно почули. Це спінінг, який використовується для лову хижака. Скажімо так, із насадок. Ви берете легеньку джиг-головку, ви берете ну, я не буду навіть казати конкретно, яку саме, але коли ви будете йти в магазин і підбирати варіацію, вибирайте є зі смаками фруктів, з фруктовими смаками. От вам потрібна саме така буде оснастка під джиг-головку. Або варіанти, які імітують водорості. Такі теж є. Ну, скажімо так, продавці, які торгують цією всею кухнею, вони мають це знати. Техніка буде також відрізнятися від лову хижака. Тобто вам потрібно проводити в близості дна, але помалу. Фактично це буде певна імітація тої чи іншої водорослі. Просто буває таке, що ну, реально там на вудки, на фідери не клює, а проводки дають свої результати. І, мабуть, із останніх варіантів, які я вам запропоную спробувати, якщо ви прийшли на водойму, і ви просто бачите, що білий амур пливає ну, по поверхні, умовно кажучи, от просто пливає по поверхні, ви можете його попробувати ловити на поппер. Отак от вони виглядають, поппери. Так само з ароматами фруктів. Ви можете, в принципі, купити і ароматизатор, але не перестарайтесь, тому що кількість хімікатів, ну, яка буде відрізнятися від запаху фруктів, ну, мовно кажучи, концентрація, якщо ви перестараєтесь, вона більш відлякає амура, чим його приманить. Тому це має бути такий досить ніжний, тонкий запах. Візьміть це до уваги. І ви просто кидаєте поппер на поверхню, він собі пливає, і амур має властивість до нього підпливти і цапнути. Єдине, що прикрийте гачки. От прикрийте, щоб у вас гачки вони не тілімпалися просто ну, без нічого. Да? Це може бути якийсь там кусочок рязки ви там прокололи, або кусочок камеша, або ще щось. Цього буде достатньо. Не робіть, щоб вони були у вас голі. Давайте далі ми поговоримо про наступне. А що ж не подобається білого амуру? Да? Або яку із приманок, оснасток або наживок білий амур швидше за все проігнорує, чим віддасть їй перевагу? Перше. По власним спостереженням, коли у вас є наживки безпосередньо, це комахи, черв'ячки, там, опариші і все, що до цього відноситься, і виглядає гачок. Амур не любить цього. Ну, хтось скаже, що це все повна херня, що риба там не бачить гачки. Можливо, більшість із прісноводних не надають цьому взагалі ніякого значення. Але амур, він обережний, він пробує декілька разів спочатку приманку, а потім її ковтає. І коли він натикається на гачок, він відходить. В більшості випадків він відходить. Тому краще, коли гачок буде прикритий. Це перше. В принципі, м'ясні приманки – це не найкраща із варіацій для лову білого амура. Враховуючи те, що є ціла купа комбінацій, на що його можна ловити, я сказав би, що більшість таких приманок він просто буде ігнорувати. Але ще раз роблю наголошення на те, що залежить від водойми. Може бути таке, що окрім них він взагалі нічого не їсть. Це рідко, але таке також може бути. Щоб мене просто рибалки не заклювали, що от я колись на черв'яка зловив амур. Третє.
яскраві і досить великих розмірів приманки з високою долею ймовірності білим амуром будуть проігноровані. Тому, коли ви надаєте перевагу безпосередньо насадкам, приманкам і т.д. Візьміть до уваги цей фактор. Якщо, наприклад, ви почіпите 3 кукурузини і почіпите 1 кукурузину, з високою долею ймовірності амур клюне там, де 1 кукурузина. Ну, це я вам просто аналогію навожу, щоб ви плюс-мінус розуміли. Якщо ви почіпите, наприклад, там якесь там червоне пінотісто, або там іще якусь там кухню, да, яка буде яскраво червона, або там салатового кольору, або там жовтого кольору, то він краще набагато віднесеться до більш таких з помірною яскравістю кольорів, чим до сильно яскравих кольорів. Також зверніть на це увагу. Запахи. Це, мабуть, одне із із ключових, мабуть. Да? Перше, він не любить несправжні запахи. От не любить він їх. Дехто з рибалок вважає, особливо на початках свого шляху, що якщо в відро там з кашею або в приманку впаяти цілу купу хімікатів, то це буде класно. Да? Тобто, чим більше, тим краще розходиться запах, і риба бачить епіцентр, це повна, як би так пом'якше сказати, неправда. Краще взагалі не використовуйте ніяких ароматизаторів. В іншому випадку, коли ви намагаєтеся ароматизувати попер, наприклад, або силікончик, на який я говорив раніше, то трошечки, дуже-дуже трошечки. І все, що не є притаманним до живих запахів, просто-напросто ігноруйте, його взагалі не використовуйте. І п'яте, мабуть, це з основного останнє. Не використовуйте важкі наживки або насадки. Старайтесь, щоб у вас вони були легесенькі. Просто тому що, як я вже казав вище, амур в першу чергу він спочатку пробує, а потім вже ковтає. Тому, якщо у вас буде насадка важка, з високою долею ймовірності він її носом пне, але їсти не буде. Тепер давайте поговоримо про те, що білий амур не дуже любить або не любить. Перше, це різного роду м'ясні насадки з відкритим жалом. Якщо у вас випадок, коли білий амур не має можливості їсти зелень, або він у вас клює чомусь безпосередньо там на опариші, черв'яки, жучки і прочі комахи, то використовуйте закритий гачок, тобто жало закривайте вашою наживкою. Принцип покльовки білого амура складається в тому, що він спочатку пробує, потім, як правило, він уже ковтає цю насадку. Не відноситься до випадків, коли риба дуже сильно голодна і вона з розмаху хватає все і, умовно кажучи, поплила. Це досить рідко буває. Тому закривайте ваше жало. Друге, взагалі старайтесь не користуватись м'ясними наживками в цілому, тому що при наявності інших варіацій лову білого амура це останнє, чим потрібно зловживати. Третє, це коли ви використовуєте досить великі насадки і яскравого кольору. Не любить як великі і важкі, скажімо так, насадки, так і яскравих кольорів. Старайтесь цього чим менше, щоб у вас було в раціоні. Четверте і, мабуть, одне з найпоширеніших – це риба безпосередньо любить натуральні запахи і аромати. Старайтесь поменше пихати туди хімії. Єдине виключення – це коли ви силіконки, попери і так далі намагаєтесь їм надати смаки фруктові або овочеві, але робіть це
дуже дозовано. От, наприклад, давайте на прикладі огірка я вам розкажу, щоб ви розуміли про що. От є огірок, от ви його нюхаєте, він має певний запах. І ви відкриваєте бутилочку з ароматом огірковим. Він набагато інтенсивніший, він концентрований. Коли ви наносите ароматизатор на вашу приманку, наносите його в такій кількості, що у вас запах огірка і запах приманки був майже ідентичним. От про що я зараз кажу. Обов'язково. Так, тепер наступне. Це де він не любить знаходитись. Як я вже й казав, білий амур, він не дуже полюбляє течію. Але коли в нас є водойма, наприклад, з наявністю течії, річку, давайте візьмемо, дуже гарний приклад. Є перекат на річці, йде глибоко, потім йде перекат. Як правило, там, де перекат, там течія йде сильнішою. От на прикладі може це приблизно виглядати отак. От як от на річці, де ми рибалили. Так от, місце перед перекатом, яке є умовно з невеликою течією, і там, де починає рости зелень, він там буде пливати. Місце, де вже йде течія, він не любить таких місць. І особливо, коли течія, вона ще пов'язана там з кам'янистим дном. Він також цього не любить. Тепер відносно забруднення. Терпіти не може забруднення. Якщо у вас дно, воно в смітті, там банки різні валяються, кеди і все інше, він буде намагатися якнайдалі триматися від цих місць. От якщо ви візьмете точно такі самі умови з дном, там, ну, мовно кажучи, мул плюс різні там банки, склянки і т.д. то там, де банки, склянки, він максимум, що він буде робити, це просто пропливе його. Не любить, дуже сильно не любить. І так само, якщо у вас річка або озеро має, умовно кажучи, якусь там трубу, яка виходить із того чи іншого заводу, швидше за все він буде опливати це 10-ю дорогою, тому що він не любить, ще раз кажу, забруднення у воді. Як правило, в будь-яке виробництво воно зливає хоч і очищену якоби воду, але вона забруднена. Тому, якщо ви ловите білого амура і ви знаєте, що у вас, умовно кажучи, десь є викиди в річку неподалік, то краще оберіть місце, яке буде вище за течією від того місця, де можливе забруднення. Щодо дна. Найбільше його вподобання відносно дна – це м'яке дно. Це може бути або м'яка глина, або мул. Потім іде пісок. І вже потім, коли в нього немає ніяких варіантів, це кам'яне дно. Але, як я казав, кам'яне дно – це не найбільш його улюблена частина. Це пов'язано з тим, що він шукає собі харчування. На мулі досить інтенсивно росте зелень і так само є мікроорганізми, саме тому він його найбільш полюбляє. І відповідно на камнях ну, мало що є. Єдине виключення – це коли на каменях на невеликих глибинах є зелень. От вона така, як мох іде. Я не пам'ятаю просто, як вона називається точно. Але от картинка, от як на картинці, плюс-мінус. Тоді він може пастись там періодично. Але у випадку, якщо в нього є альтернатива там, з м'яким дном, лататтям, камешом і т.д. то він перевагу, звісно, віддасть такому місцю перебування. Тепер давайте перейдемо до методик, які вам сильно можуть допомогти у риболовлі на білого амура. Це комбінація атмосферного тиску, вітру і пора дня, коли його йде краще ловити. Перше, амур дуже сильно не любить перепадів тиску. Дуже сильно не любить. Він найбільш краще клює тоді, коли плюс-мінус йде стабільний тиск. Якщо він понижується або підвищується, це не найкращий день, коли можна його ловити. Якщо обирати між пониженням поступовим тиску і підвищенням поступовим тиску, то краще вибирати з поступовим підвищенням тиску. Якщо вже
така, там, наприклад, там погода йде. Але краще беріть плюс-мінус стабілізацію. Тобто, якщо у вас перший там, день йде або різке зменшення, або різке підвищення, другий день плюс-мінус адаптація, то третій день це тоді, коли риба починає плюс-мінус вести якусь активність. Тому беріть це до уваги. Вітер. По моїм спостереженням безпосереднім, амур не любить сильного вітру. Коли на водоймі йде сильний вітер, білий амур буде шукати захист в більш захищених місцях. Найпоширеніша ситуація при сильному вітрі, він пливе в бік комишів або кущів. Ну, якщо, наприклад, там росте якась там верба під берегом, або клени, або ще якась, тобто це буде плюс-мінус його тягнути туди. Третій варіант латаття. Він також буде віддавати перевагу безпосередньо лататтю, да, щоб якось компенсувати сильність вітру. Коли вітру взагалі немає. Коли вітру взагалі немає, це також не сильно ок для білого амура, за виключенням, коли у нас іде не досить висока температура. Тобто, умовно кажучи, у нас температура води не вища 25 градусів. Тоді, скажімо так, відсутність вітру буде досить непоганим фактором. За єдиним виключенням, що коли на водоймі досить тихо і не перегріта вода, він може бути як під камешом, так і, скажімо так, в лататтях, так і виходити на, скажімо так, на мілини харчуватись, тобто він може бути розсіяний. Але оскільки це стайна риба, якщо ви попали на місце його перебування, то плюс-мінус ви будете розуміти, що якщо клюнув один, то більш все, що буде продовження. Але він також може мігрувати. Скажімо так, найбільш сприятливим є помірний вітер. Він створює фактично, це не тільки до білого амура відноситься, але до нього в першу чергу, що помірний вітер, він створює певні течії, певний рух зелені, певний рух мікроорганізмів, і це найкращий період, коли слід його безпосередньо ловити. Причому в різних товщах води, це ранішній вечірній час, це більше до прибережної зони, а середина дня це більше відходить до ямів і до глибин. Тому, коли ви обираєте риболовлю, то обирайте плюс-мінус стабільний тиск і плюс-мінус помірний вітер. Це ідеальний день вашої риболовлі на білого амура. Щодо дня доби, чесно, я вам скажу, що коли у вас буде перший і другий фактор, а саме тиск і вітер, то цілий день ви можете нормально ловити білого амура. Єдине, що комбінуйте свої знання відносно того, що ранок-вечір ближче до берега, а друга половина дня далі від берега. Це якщо у вас водойма, умовно кажучи, там не 3 метри в ширину, де у вас взагалі немає такого вибору, умовно кажучи. І коли ви безпосередньо вже зібрались на риболовлю, завжди беріть з собою варіації з насадок, які будуть давати вам можливість асортименту дно-поверхні. Це моя чиста рекомендація, тому що буває таке, що він не клює з дна, клює зверху, а буває повністю навпаки. Тому я й кажу, що до кожної водойми у вас мають бути певні спостереження. Тепер ми плавненько з вами перейшли до помилок. Які ж помилки допускають рибалки для лову цього виду риби і чому він може не клювати. Це не є якоюсь догмою або аксіомою, тобто в залежності від водойми, умов, які раніше я озвучував, можуть відрізнятися і похибки при його ловлі. Перше, частіше всього рибалки, які ловлять коропа, вони на амура також використовують досить
великі насадки. Да? Тобто, якщо ми там на коропа там чіпляємо, наприклад, там 2-3 кукурузини, це вважається нормально. Бойлик це вважається нормально. То амур цього недолюблює. І тому, коли ви хочете підвищити шанси на його улов, мінімізуйте насадку. Не робіть її дуже там бандурною такою, щоб вона не поміщалась у нього в роті. Це досить делікатна риба з точки зору своєї поведінки. Майте це на увазі. Друга нетерпеливість рибалок. Скажімо так, давайте відразу почнемо з того, що у нас риболовля має дві специфіки. Перша, це коли люди йдуть на рибалку, тому що вони, скажімо так, закадичні рибацюги, і вони там готові годинами сидіти, дивитись на поплавок в повній тиші. Другі йдуть, щоб просто відпочити, розслабитись і, скажімо так, не сильно дуже притримуватись тиші. Якщо ви з другої категорії людей, майте на увазі, що шанс зловити білого амура у вас буде швидше випадковістю, чим закономірністю. Риба не любить нетерплячих. Білий амур категорично не любить нетерплячих. У вашому випадку, коли ви йдете на цю рибу, майте на увазі, що запасайтесь терпінням. І це терпіння має дві ітерації. Перше. Не спішіть швидко підсікати білого амура. Як правило, він перших 2 дзьобка він просто перевіряє вашу приманку на безпечність, на критерії, які його там цікавлять з точки зору, щоб, скажімо так, убезпечити себе. І чим більше риба, тим більш вона обережна. Друге терпіння заключатиметься безпосередньо в можливості дотримуватись тиші. Так, зрозуміли про що я, да? Тобто не оце як буває на рибалках, а тиша, щоб вас риба не чула. Особливо, якщо ви ловите на вудки і ловите поблизу берега. Якщо ви ловите з містка, майте на увазі, що ваші туп-туп-туп по містку швидше за все не приведуть до покльовки білого амура. Вам потрібно або мінімізувати ці гепання, або краще ловити взагалі з землі, з берега, де вони не так роздаються. Це щодо терпіння. Помилка номер 3. Це важке обладнання. Це коли поплавець у вас важкий, грузило у вас не скользить, воно фактично робить тяжчою вашу снасть. І третє, це коли ви робите ще й плюс до того і важку саму по собі насадку. Тобто амур її там ткне пару раз носом, подумає, що щось тут не так, тому що, давайте поговоримо, як в природі виглядає там та чи інша кукурузина, умовно кажучи, або кусок там якогось там зілля, яке просто пливе по озеру, нічим там не прив'язане. Воно легеньке. По відношенню там до вашої снасті. От вам потрібно наблизитись до максимально можливого показника з вашою оснасткою, щоб у вас було так само. Настільки, наскільки це можливо. Тому не використовуйте важке оснащення з точки зору як самого монтажа, так і самої насадки або наживки. Четверте. Це ігнорування місць його безпосереднього проживання. Справа в тому, що коли ви приходите на водойму, особливо приходите перший раз, чи це платна водойма, чи це, скажімо так, звичайна річка, ви, як правило, їдете на якесь місце, в платниках як воно завжди буває. Ви приїжджаєте, особливо, коли там перші рази, от де вас поселили, там ви і сидите. А на річці так само, десь там виїхали, де є, там і сідаєте. Але якщо ви йдете на цю рибу адресно, то дуже прискіпливо відноситесь до того місця, де ви будете рибалити. Пам'ятаєте? 3 фактори. Перше – це наявність рослинності, дно, де ви будете ловити,
І третє це наявність глибини мілини, щоб ви розуміли, що у вас може бути комбінація. Бо якщо ви зразу, наприклад, з містка кидаєте і у вас там 3 метри глибини, то ми про ніякий там берег і мілину говорити не можемо. Да? У вас відразу відсутня цей фактор. Але я не скажу, що воно 100% вам не дасть там можливість покльовки. Все залежить від тої самої водойми, де ви будете ловити. Але ніколи не ігноруйте місця, де ця риба буде з високою долею ймовірності бути. Сама наживка. Це, мабуть, і один із самих ключових факторів. Це те, що рибалки там беруть, скажімо так, йдуть, взяли там банку кукурудзи і пішли. Все, тобто більше нічого не цікавить. Має бути асортимент. Я вам більше того скажу, що є водойми, на яких, я особисто це бачив, на кукурудзу взагалі він навіть і не нюхає її. Кидаєш огірка, він клює. Або кидаєш там кусок камишини, він її їсть. А інше не хоче. Тому вам обов'язково треба брати асортимент з собою, щоб вичислити, на що саме він клює. Це, мабуть, основні фактори, на які вам потрібно звернути увагу. І я б ще від себе порадив би наступне. Коли ви ловите білого амура, особливо це в ранішню пору, там вечірню пору, забудьте про світло. Не ставте машину поблизу берега, тому що коли сонце буде підійматися, воно буде віддзеркалювати це саме світло у водойму. Амур цього боїться. Зрозуміли, да? Тобто старайтесь мінімізувати фактор світла. Що я ще спостерігав на особистому прикладі? Я був на водоймі, де міститься і короб, і карась, і білий амур, товстолоб. І дуже сильно короб полюбляв кислу сливу. Запах в приманку, тим більше це магазинний я брав. Він дуже сильно її любив, і це була найбільш оптимальна приманка. І те, що я бачив, що коли кидаєш цю принаду, я ні разу не ловив білого амура. А коли я приїжджав на те саме водойму взагалі без принад, в мене трапляло, що я ловив білого амура, хоча я не ціленаправленно на нього їздив. Навіть те, що у вас на руках є запах, на руках, підкреслюю, є запах тої чи іншої приманки, ви його можете не відчувати, можете здивуватись того, що я скажу, можете навіть посміятись, але білий амур їх настільки сильно чує, що я вам рекомендую навіть мити руки, коли ви використовуєте різного роду хімію на ловлю тої чи іншої риби. Це не обов'язково там мають бути саме руки з милом вимиті, да? Тобто не провалюйтесь уже до такого. Головне, щоб ви зрозуміли посил. Він не любить хімію, він не любить сторонні запахи. Він любить лише ті запахи, які притаманні йому і природні для, скажімо так, вполюблянь безпосередньо цього виду риби. Беріть це до уваги. Коли ви їдете компанією, або коли ви їдете з кимось, хто не знає себе, як вести на риболовлі, краще проговоріть це відразу, бо якщо ви хочете ловити цю рибу, на березі має бути тиша. Не має бути шорхань, не має бути цих тупань, голосних розмов і так далі. Він буде цього боятися, це вплине безпосередньо на вашу риболовлю. Наживка. Коли ви використовуєте наживки або насадки, ховайте завжди крючок. Я вже про це казав, але це також ігнорують, тому що на коропа, як правило, можна не ховати, на іншу, на карася тим більше, а на амура потрібно ховати гачок. Що він тільки на нього наколиться, він далі не буде продовжувати свій раціон, він відійде. І останнє, на що вам треба звернути увагу, не використовуйте спорчених насадок. Є практика, що іноді короб сазан клює на проквашену кукурудзу. Це дійсно так.
амур цього терпіти не може. Він не любить запахи і смаки, які не свіжі. Він того не любить. Так само може бути будь-яка насадка або наживка, да, яка вже не першої свіжості. Не використовуйте це. Більше того, коли ви, наприклад, на прикладі там груші, я вам скажу, да, от ловите там на грушу, неважливо, який це фрукт буде, чи там на камиш навіть, і ви там відрізали шматочок, почепили на гачок, і далі у вас трошки воно там полежало на повітрі і на сонці присмалилось. Запах уже не такий. Коли ви будете міняти свою насадку, або коли у вас вже там відбулась покльовка, вам треба нову почепити, відріжте, щоб було свіженьке, щоб у вас там був запах і він був максимально можливий в цих умовах. Це не є панацеєю, да, але всі ці фактори вони вплинуть, да, вони дадуть якийсь там коефіцієнт відсоток на успішність вашої рибалки. Не ігноруйте їх. Так, в другій частині нашого семінару я пропоную зупинитись на декількох запитаннях, які ми отримали від наших глядачів. Так, я буду зачитувати і давати на них відповідь. Так, питання номер 1. Що робити, коли у водоймі ціла купа білого амура, а він ні на що не хоче клювати? У нас ставок. Ну, дивіться, фактично, якщо ми говоримо за ставки, єдине, що немає уточнення, там це платний ставок, не платний ставок, тут є декілька факторів, на які вам потрібно звернути увагу. Перше, коли ви йдете на риболовлю, вам потрібно знати одну просту штуку. Чи не кормлять взагалі там цю рибу? Буває таке, що якщо це платний ставок, туди висипали, умовно кажучи, там мішок кукурузи, і всі чекають кльова, а його чомусь немає. Це може бути перша і, мабуть, основна причина – це перебор корму, який в нього є і без вас. Тобто банально в нього може бути ціла купа там водоростів, камешів, плюс там підсипали ще йому їжі, і йому взагалі фіолетово до того, що ви його там намагаєтесь зловити. Єдине, що ви можете спробувати в цій ситуації, коли ви не знаєте, чи це там цей фактор, чи це не цей фактор, це використовувати, скажімо так, більш привабливі для нього елементи лову, які не використовуються, як правило, іншими рибалками. Перше, це знайдіть, якщо, скажімо так, якщо ставок, то воно має бути от таке от зіллячко, да? Просто почепіть його на гачок. Друге, спробуйте ловити на абрикос, на персик. Він дуже сильно любить ці фрукти, і вони його приваблюють як по запаху, так і по смаку. Третє, зверніть увагу на те, як ви себе ведете. Можливо, причина в шумі. Тобто, це дуже сильно може вплинути на якість вашого кльову. В інших випадках треба дивитись ситуативно, тому що може бути будь-яка причина. Від того, що він не хоче їсти, там температура води, тиск і пішло-поїхало. Тобто треба дивитися, з якою періодичністю і спостереженнями ви їздите на риболовлю. Просто, скажімо так, з'явився час, поїхали. Якщо так, то робіть собі помітки по тиску, по температурі, в якої ви їздите, на що ви ловите і т.д. І золоту серединку, повірте, ви знайдете, тому що це не той вид риби, на яку там приїхав будь-який день наловив її. Так, питання номер 2. Ловлю на удочку, витримує коропа 10 кг, амури 2-3, не можу ніяк зловити. Обривають. Що робити? Дивіться, колись в мене була цікава практика. Я в Києві ловив на одному з платних озер. Там було 3 види риби. Це товстолоб, це короб і білий амур. Ловив я на вудки, тому що я найбільше люблю саме ловити на вудки. Катушка має бути у вас обов'язково на вудочці. Інакше плюс-мінус білого амура, який там від 1,5-2 кг, мабуть, вам його не бачите, якщо ви не будете використовувати катушку. Це перша порада. Друга порада. Білий амур, якщо ви його засікли, він відразу пре як торпеда. Він дуже сильний.
От я раджу вам катушку, коли ви ставите вудочку, ну, коли ви закинули і ставите вудочку безпосередньо на помост або на рогачик, повністю відпускайте катушку, щоб у вас вона навіть на 3 щотки не була. Ну, якщо ви користуєтесь звичайними катушками, не такими, як там користуються при фідерах, де є байтранери. Справа в тому, що в момент покльовки білого амура, коли ви його засікаєте, ви можете просто не встигнути зняти катушку скажімо так, у вільне положення. І просто пальцями вже дайте йому можливість, коли він йде на розрив, щоб він нормально поплив. І тяніть його безпосередньо в періодах, коли він перестає в тупу перти напряму. Інакше ви його не витягнете, він буде набагато сильніше за коропа. І тут навіть не буде, скажімо так, проблема в самій волосінні, яку ви будете використовувати, тому що він її порве, просто піде на пролом, або без вудки залишитись поламає, або розірве вам волосінь. Це моя вам порада. Цього буде достатньо, тому що він пре не постійно, він пре, умовно кажучи, поривами, і важливо в цей порив вам дати йому можливість відпливти. 5-10 хвилин він так себе поведе, і далі плюс-мінус ви зможете ним тягатись. Будьте обережні, коли ви його будете вже, здасться, що ви його замучили, і будете підтягувати його вже безпосередньо до себе, особливо коли він побачить підсака, буде ще один раунд. Швидше за все, він попре знову по тому самому принципу і буде намагатися просто розірвати вашу снасть. Спробуйте таку комбінацію, я впевнений, що у нас працює, тому що в мене вона спрацьовувала не один раз. Але перед цим наламався я вудок і нарвався оснасток, отак от просто. Чи правда, що білого амура на камиш треба спеціальні снасті? Ви знаєте, чесно кажучи, я б сказав, що не треба. Враховуючи те, що ви можете камишину оснастку почепити як на вудку, так і на фідер, чисто теоретично є спеціалізовані снасті, які там ставлять, умовно кажучи, на ловлю білого амура, втикають палку в берег і відходять на далеку відстань, щоб мінімізувати шум. Чисто теоретично можна і так, але більше це відноситься до країн або регіонів, де немає настільки густо населено людьми. Тому що, як правило, на озерах, плюс-мінус облагорожених, в тому немає ніякого сенсу, я вам так скажу. Тому достатньо звичайної вудки або фідера, або ще чогось. Ви можете вудочку спокійно собі запхати гачка, склавши камишик, як я показував вже по гармошечку його, проколоти, заколоти десь і кинути, пливати по поверхні. Тому не обов'язково того робити. Ви можете, чисто теоретично, ви можете зробити собі окремо вудлище, тобто або фідер, який буде у вас безпосередньо на білого амура, якщо у вас їх є певні, які ви не використовуєте. Тобто причепити специфічну волосінь, специфічну оснастку і так далі. Я того не роблю, я вам так скажу. Чи клює амур зимою? В моїй практиці ні разу не було випадку, щоб я зимою зловив білого амура. Скажу вам так. Сказати, що я зимою на нього ходив просто ціленаправленно, мабуть, ні. В мене не було таких рибалок, але я також і не пам'ятаю, щоб я десь це і бачив. Мабуть, хіба що за випадком, коли його забагрили десь. Тому я думаю, що ні. Я думаю, що зимою він просто не клює. Можливо, я помиляюсь, якщо так, то хай мене рибалки, які з цим стикались, поправлять, тому що я не маю відповіді на ваше питання з точки зору відсутності такого улова. Я дійсно ніколи не ловив, хоча я дуже часто і люблю зимню рибалку і ходжу на неї, але ні разу не ловив. Був в магазині, запитував у продавця, що краще взяти на білого амура. Він мені порадив тигровий горіх. Чи правду на нього клює?
По власному досвіду скажу, що клює досить непогано, це я перевіряв. Єдине, що коли ви купляєте тигровий горіх, ну, звертайте увагу, він є маринований, а є, умовно кажучи, ну, маринований він відрізняється тим, що він в такій, типу, в водички в маринаді йде. І є звичайний, який там просто у вигляді горішків в упаковці. Так от, беріть який без маринада. І коли ви його чіпляєте на гачок, надрізайте частину, щоб він давав запах. Да, бо можете голкою тако поколоти його і трошечки там надрізати. Це буде набагато краще. Це, на мій власний розсуд, одна з найкращих насадок на білого амуру. Тому так, продавець вам сказав правду. Єдине, що потрібно плюс-мінус на нього правильно ловити. Чи білий амур це єдиний варіант риби, чи вони є різних різновидностей? Ну, чесно кажучи, це єдиний варіант риби. Єдине, на що ну, варто звернути увагу, що в залежності від водойми він може по своєму окрасу, да, тобто по кольоровій гамі, трохи відрізнятися. Він може бути десь там з чорнішою спиною, десь з більш червоними плавниками, десь з менш червоними, десь бути більш серебристого кольору, десь жовтуватого. І з цього складується враження, що це ну, різні там типи риби. Ні, це, скажімо так, комбінація дна і водойми, на якій він безпосередньо мешкає. Тому ну, це не товстолобик, де їх там декілька видів є. Все-таки в білого амура такого немає. Чи варто використовувати білого амура для чистки водойми? Ну, дивіться, враховуючи те, що розведенням риби я займався досить ну, немаленький відрізок часу і мав, ну, скажімо так, був дотичний до його там поведінки безпосередньо і дивився, як він харчується. Да, це досить непоганий варіант. Ну, я б вам радив би не сугубо там білого амура, якщо ви там берете, наприклад, ну, таку концепцію, як природне очищення водойми, я б тоді радив би вам іще, окрім білого амура, додати туди товстолоба і додати рака. Фактично рак вам буде вилизувати все з точки зору там падалі, умовно кажучи, але не перестарайтесь, бо кльову ви там не побачите, він буде все жерти. І періодично виловлюйте його. Товстолоб буде фільтрувати повністю все, що відноситься до зелених частин водойми у вигляді там зоофітопланктона, біопланктона або ну, специфічного кольору води, такий, коли починає цвісти зеленого. Да? Все, що таке дрібнесеньке. А білий амур буде вигризати рослинність, яка ну, така вже більшого розміру, тобто досить крупну рослинність. Тому скомбінуйте краще от з цих трьох варіацій, це буде ну, ідеальний варіант. Який найбільший амур ловив в свій час? Ну, дивіться, ловив я найбільшого амура це 11, ну майже 12 кілограмів і на вудку безпосередньо. Але клювали екземпляри реально побільші, але я їх не витягував. Скажу так. Пов'язано це з тим, що в більшості випадків закінчувалось тим, що вудилище просто не доживало. Ну, скажімо так, це навіть не стільки пов'язано з тим, що не хватило терпіння, а швидше пов'язано з тим, коли білий амур заводив десь в коряги або в камиш, його вже достати звідти, ну, скажімо так, якщо він туди добре зайшов, ну, не дуже легка справа, я вам так скажу. На момент, коли я мав такі покльовки, це була літня пора, але проблема того діла була в тому, що для того, щоб мати змогу достати цю рибу, це відразу потрібно бути було до того готовим. Ну, умовно кажучи, ти сидиш в лодці, в тебе покльовка, ти зриваєшся і пливеш його там якось доставати. А коли в тебе вже процес риболовлі, це буває досить проблематично, особливо коли ловиш сам. От мій випадок був якраз от такий, що коли була покльовка, я
а самостійно там вже нічого зробити не міг. Тому мій особистий рекорд це 11,8, тому от так. Але ростуть вони набагато більше. А скільки крючків має бути на оснащенні? Один чи декілька? Дивіться, моя рекомендація однозначно один. Враховуючи те, що ви будете швидше за все білого амура ловити десь або в закоряжених, або в гілках, або біля камиша, або біля зілля. Якщо у вас буде два гачки, а він вас однозначно поведе в сторону там якогось укриття в пошуках, то з високою долею ймовірності другий гачок у вас за щось зачепиться. І ви свою рибу в кращому випадку піймаєте, але у вас буде мінус гачок, в гіршому випадку вона просто роздовбе всю снасть. Тому навіть якщо ви ловите на фідер, не робіть там букетів. Да? Тобто флет-фідер, один гачечок і нормально. Вудочка, один гачечок і нормально. Не два, не три, не чотири. Один. Скажіть, будь ласка, як можна ловити білого амура днем в жару? Ну, дивіться, вже, скажімо так, я трошечки розповів про те, якщо ви ловите в жару, да, і у вас температура води, давайте почнемо з того. Завжди з собою беріть градусник, при допомозі якого ви можете поміряти температуру води з дна і температуру води з поверхні. Це є електронні градусники, які дозволяють вам робити. А-ля типу ехолота, тільки градусник. В магазині запитаєте, вам продавець скаже, в принципі. І якщо у вас температура води до 25 градусів, то ви можете навіть його ловити і ближче там до камиша, умовно кажучи, десь, я думаю, метрів, якщо у вас там камиш виходить хоча б метрів на 10 від берега, то це нормально. Він може бути під самим камишом, стояти або під очеретом, як в укритті. Да? І якщо у вас температура води більше, пробуйте його ловити з дна і закидуйте подалі, тому що з високою долею ймовірності він десь змігрує в ямку і буде стояти на глибині, щоб мінімізувати вплив температури на себе. Це моя вам рекомендація. Або шукайте більш глибші місця, де є або якісь дерева, або гілки, але не просто там, щоб вони над водою у вас були, а в тому числі там якийсь кущ був у воді. Ідеальна комбінація – це коли якесь дерево нависає над водоймою і є якийсь там кущик, який, мовно кажучи, в воді. Тоді можна пробувати і так. Чи доводилось вам ловити 15 плюс амура? І якщо так, то в яких шарах води краще ловити трофейні екземпляри? Як я вже відповідав на попередній коментар, тобто питання, що мій особистий рекорд це 11,8, хоча покльовки були більші. І клювало у мене це не в першому, не в другому випадку. Коли я зловив 11,8, це була десь глибина біля метру. Причому у мене сама насадка, вона не лежала на дні. Вона була десь сантиметрів 5 від дна висіла, да? Тобто десь отак. Це було озеро. Трофейного амура я зловив під камишом безпосередньо на абрикосу. Тобто глибина була взагалі маленька, і я його зловив на абрикосу. Тому з моїх безпосередніх вражень на невеликих глибинах його зловити найімовірніше, скажімо так. Але все залежить від того, в яку там пору року і при яких умовах ви ловите. Тому що може бути таке, що ваша риболовля якраз випаде на той період, коли його зверху можна і не шукати, тому що він буде триматися десь ближче там до дна, умовно кажучи. Чи можна зловити білого амура на хліб? Так, можна, але я б рекомендував, якщо ми говоримо про хлібобулочні вироби, дві насадки. Перша – це тісто.
Балабухи робіть такі, щоб не сильно там. Не перестарайтесь, не зробіть з цього бойл, умовно кажучи. І друге, це корочка хліба. Це для ловлі на поверхні. Берете корочку хліба, продіваєте в неї гачок і в воду. Все, воно пливає поверху, амур до нього підпливає, їсть і тяніть. Отже, друзі, на сьогодні це все. Це основне, що я вам хотів розказати про білого амура. Сподіваюсь, що я відповів на більшість питань, які вас турбували. Можливо, для професіоналів рибалок по цій рибі я нового нічого не сказав. Ну, а для тих, хто лише починає свій шлях або знаходиться його всередині, я сподіваюся, що дав якусь корисну інформацію. З вами був Ігор, канал Балади про рибалку. До зустрічі! Пишіть свої питання, якщо вони будуть.